Доброго ранку. Перші новини вівторка. Далі у студії Марина Максименко. Верховна Рада схвалила введення воєнного стану у 10 областях України, які межують з Російською Федерацією та Придністров'ям, а також в акваторії Азовського моря терміном у 30 діб. Відповідне рішення підтримало 276 народних депутатів. Троє народних обранців, які представляють Сумщину, проголосували за. Це Микола Лаврик, Олег Модуниця, Олександр Сугоняко. Проти був Андрій Деркач. Не були на засіданні Владислав Бухарєв та Ігор Молоток. Сьогодні у 9 годині голови Сумської облдержадміністрації Миколи Клочка відбудеться апаратна нарада, а міський голова Сум Олександр Лисенко проведе закриту нараду. Підсумки цих зустрічей у наступних випусках новин. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Шестеро військових поранені, загалом їх було 23, повідомив начальник Генштабу. Броньований артилерійський катер «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яникапу» російські силовики захопили, а військових взяли в полон. Один з полонених моряків – уродженець Шостинського району – Богдан Небелиця. Цю інформацію вчора озвучили у новинах телеканалу «1+1». Наразі ми її перевіряємо, розкажемо у наступних випусках новин. Богдан Небелиця – командир броньованого артилерійського катеру «Нікополь». У 2014 році під час анексії Криму навчався в Нахімовському училищі в Севастополі, відмовився складати присягу Російській Федерації. У березні 2014 року під час церемонії підняття російського прапора в начальному закладі він разом з іншими нахімовцями заспівав гімн України. Сьогодні о 14 годині в Зарічному районному суді Сум продовжують розгляд справи щодо підриву банкомату на Хімістечку, що стався 23 лютого минулого року. На минулому засіданні обвинуваченому продовжили строк тримання під вартою до 16 години 3 грудня цього року. Зараз він перебуває в сумському слідчому ізоляторі. Нагадаю, 23 лютого минулого року у Сумах на Хімістечку підірвали банкомат і підстрелили поліціянта. Прокурор інкримінує обвинуваченому чоловіку загалом підрив 8 банкоматів у Сумах та області з викраданням понад 800 тисяч гривень та поранення співробітника служби охорони. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Закон є, порядку немає. Сумські водії на єврономерах вчора у перший робочий день дії законів про новий порядок розмитнення таких авто не змогли оформити свої іномарки, говорить голова обласної організації «Автоєвросила» Анатолій Кривець. Поїхав зранку на нашу митницю, яка знаходиться на Воровського. Начальник митниці в п'ятницю ушов в отпуск, непонятно чому, да, і нас приймав заступник. Задав йому питання, як цей процес буде проходити. Ви знаєте, він сам був в такому шоці, він каже: хлопці, я вам кажу чесно, я й сам не знаю. На сьогоднішній день інструменту розмитнення машин поки не існує. Більше про закон розказала провідна спеціалістка сервісного центру МВС у Сумській області Олена Чижик. Цей закон більш стосується саме митної служби. Будуть певні зміни в нормативних документах, які, може, конкретизують або доповнять, нададуть нам конкретні роз'яснення, тоді ми вже можемо говорити про порядок і процедуру реєстрації у цих самих автомобілів з європейськими номерами. В самих законах, прийнятих Верховною Радою 8 листопада, прописано двомісячний термін, протягом якого Кабмін має розробити правові акти, щоб ці закони почали діяти. Нагадаю, два нові закони, що стосуються автомобілів з європейської реєстрації, набули законної сили у неділю 25 листопада. Сьогодні о 15 годині представники громадської організації «Автоєвросила» проведуть у Сумському прес-клубі круглий стіл щодо проблем розмитнення авто на єврономерах. На зустріч запрошують представників громадськості і влади. Про результати розкажемо у наших наступних випусках. Спортивні ігри для всіх. Сьогодні о 10:30 у Сумах у приміщенні бібліотеки філії номер 17 по вулиці Горького відбудуться спортивні змагання для людей з обмеженими можливостями. Про це нам телефоном розповів один з організаторів заходу, голова спортивного клубу інвалідів «Фенікс» Олександр Грінка. Якщо раніше ми проводили шашкові турніри напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю,
то цього разу ми вирішили розширити, так би, статус тих змагань. Вже, окрім шашок, у нас тут будуть віджимання від підлоги, а також боулінг. Тобто такі види спорту, які більш-менш доступні, але які теж вимагають і сили, і волі, і завзяття. До нас приїдуть з команди із кількох районів, навіть Лебедина, Путивль, Білопілля, Глухів, Шостка. На змагання Олександр Грінка очікує близько 100 учасників Сумської області. Нагадаю, Міжнародний день людей з інвалідністю відзначається 3 грудня. На цьому поки все. Далі на вас чекає прогноз погоди.